Алкоголізм – це не шкідлива звичка. Це серйозна залежність, яка зруйнувала багато сімей та людських доль. І якщо її ігнорувати, з кожним днем буде ставати все гірше і гірше. Мене звати Оля Добреля, це програма «Про здоров'я». І сьогодні ми дізнаємось, як боротись з алкоголізмом. Сьогодні у випуску ми дізнаємось, які органи і системи нашого організму страждають від алкоголю. Чим відрізняється чоловічий алкоголізм від жіночого та які стадії проходить людина? Як переконати рідних лікуватись? Про все це нам сьогодні розповість головний лікар медичного центру «Адомат» Едуард Генці. Вітаю вас. Вітаю вас, Ольга. Вітаю шановну аудиторію. Сьогодні ми будемо спілкуватися за алкоголь, шкідливість вживання алкоголя, лікування алкоголя. І будемо проводити бесіду в діалозі, да? Так, давайте ж почнемо з того, які є ознаки того, що в людини є алкогольна залежність. Давайте спочатку почнемо з того, що алкогольна залежність взагалі виникає від вживання алкоголя, і в наш час, коли розвинуті технології, є достатньо видів спокус вживання алкоголю. Немає різниці між слабоалкогольними напоями, сильноалкогольними напоями. Є дуже багато рекламних роликів, які проводять і спокушають населення до вживання алкоголю. Говорити про те, дуже важко виділяти, чи є в людини алкогольна залежність, чи її немає. Чому? Тому що є категорія різна людей. Одні це роблять публічно, інші це роблять на побутовому рівні. Тобто не зводять це до публічності. Взагалі алкогольна залежність виділяє декілька стадій, і вони чітко відрізняються одна від одної. Чому? Тому що на першому етапі людина вживає лише по великих святах, в компанії друзів. Це вживання алкоголю періодичне. Інтервали між вживанням алкоголю можуть складати півроку, рік, більше року. Такі люди не рахуються, що вони мають якусь залежність до алкоголю. Коли виникають у нас уже проблеми з боку психологічної залежності, і в людини міняється поведінкові, з'являються розлади, які проявляються або ейфорії, або депресії, або агресії. Людина стає дратівлива, людина стає агресивна по відношенню до членів сім'ї, родини. Тоді вже можна говорити про першу стадію алкоголізму. І в цієї людини з'являється ще є такі явища, все-таки відраза до алкоголя. І в людини можна чітко говорити, що вона вже на етапі формування хронічного алкоголізму. Друга стадія проявляється чим? Це коли вже періодичне вживання алкоголя зменшується, збільшується тривалість вживання алкоголя, іде толерантність до алкоголя, проявляється це і похмільним синдромом, тобто запійним станом. Людина себе, значить, рятує чим? Похміллям. Людина рятує себе з похміллям, яке переходить в запійний стан. І запійний стан може тривати як від декількох тижнів до декількох місяців часу навіть. Тоді збільшується інтоксикація. На фоні інтоксикації виникає абстинентний синдром, виникає делірій. Делірій – це біла гарячка, тобто у людини з'являється тривога, страх, у людини з'являються галюцинації. Людина вже фактично потребує кваліфікованої медичної допомоги, тому що всі ці ускладнення можуть призвести навіть до летальних наслідків. Третя стадія алкоголізму проявляється уже деградація особистості,
коли людина зменшує дозу вживання алкоголя, тому що вже вона фактично втрачає над собою контроль. Після незначного вживання алкоголя це може бути і 50, і 100 мл, але це вживання хронічне. І в першу чергу це проявляється алкогольною енцефалопатією, в людини з'являються поведінкові розлади, в неї з'являється алкогольна полінейропатія, тобто координація рухів порушується, людини вже шаркаюча походка. Тобто людина навіть віком 25 років може перетворитися на старенького дідуся, який шаркає ногами, який не деградує до рівня маленької дитини, який дезорієнтований в соціумі, і це є величезна проблема. Найважче працювати, певно, що з цими пацієнтами, для цього треба великий час реабілітації, але в цьому житті все можливе, якщо у людини є величезне бажання повернутися до того життя, в якому він починав свої кроки до деградації. А коли людина говорить, що коли захочу, тоді і кину, для мене це не проблема. Чи варто вірити такій фразі? Знаєте, такій фразі можна вірити. Можна вірити, якщо насправді людина це зробить. Але обіцянок в цьому житті ми чули дуже багато. І, як правило, ці обіцянки закінчувалися тим, що це фактично характерна ситуація для людей, які перебувають в другій стадії алкоголізму, в яких є запійний стан. Чому це виникає? Тому що людина, вживаючи алкоголь, на протязі доби, цей похмільний синдром, вона рахує, що от їй стане краще. І от завтра вона цього робити не буде. Ця періодичність і епізодичність вживання алкоголя продовжується на протязі дня. 50, 100, 150 грам, повно, певно, що своя якась міра вживання алкоголя. І вони в кінцевому результаті не можуть зупинитися. Зупинитися не можуть за рахунок того, що збільшується інтоксикація. Вони потребують все-таки дезінтоксикаційної терапії, вони потребують седативної терапії, тому що у них порушується сон. З'являється короткочасний сон з тривогою і страхом. І це почуття тривоги і страху їх на певний період часу спонукає вживати алкоголь. Стає легше, але це легше стає на 20-30 хвилин на годину. І через годину знову повторюється та сама картина. Тому тут уже потрібно враховувати, якщо людина не зупинилася за тиждень часу чи за три дні, в кожного теж своя мірка, вона потребує кваліфікованої медичної допомоги. І ця кваліфікована медична допомога проявляється в чому? Зняття абстинентного синдрому, дезінтоксикаційна терапія, терапія седативна і попередження судом. Тому що основне ускладнення якраз на другій стадії алкоголізму – це запійний стан, це алкогольна епілепсія. Алкогольна епілепсія, коли людина сама самостійно хоче вийти без втручання кваліфікованих медичних працівників запійного стану, немає гарантій того, що в неї не будуть судоми. І судоми проявляються дуже по-різному. Вони можуть бути і тонікокланічні судоми, і судоми втрати свідомості, судоми з зупинкою дихання, судоми з набряком мозку, тобто або набряк мозку є вже, будемо говорити, причиною виникнення судом. Що ж, давайте тоді трішечки детальніше саме про лікування. Які методи лікування є алкоголізму? Методи лікування алкоголізму – це в першу чергу медикаментозні. Це медикаментозне консервативне лікування, яке полягає в чому? Це даються у нас препарати гепатопротектори, тобто препарати, які покращують функцію печінки. Також даються ферментативні
препарати, які покращують функцію підшлункової залози, дається сорбенти, які знімають інтоксикацію організму, ряд вітамінів, вітамінотерапія, особливо ряд вітамінів групи В, тому що вони коферменти кокарбоксилази, і дають це у нас препарати, це серцеві. За рахунок абстинентного синдрому у нас підвищується артеріальний тиск, частота серцевих скорочень, тому що це все потрібно враховувати. Страждають фактично всі органи організму. І це вже лікування йде у нас на початковому етапі дезінтоксикаційної терапії, зняття абстинентного синдрому. Це симптоматичне лікування. Ми повинні враховувати всі ускладнення, які можуть розвинутися під час абстинентного синдрому. Тому тут цим займатися повинні лише кваліфіковані спеціалісти, які гарантують уже позитивний результат. І в нас і порушення серцевого ритму дуже часто виникає. Воно виникає на фоні інтоксикації міокарда, тому що розвивається і дисметаболічна кардіоміопатія, і за рахунок цього йдуть миготлива аритмія. І це все враховується при лікуванні. Наступним етапом лікування після зняття абстинентного синдрому, і попередження судомі ділірія, проведення дезінтоксикаційної терапії, покращення функціональних можливостей печінки підшлункової залози, йде період роботи психіатра. Тому що ми не можемо сказати, що чітко провести межу між алкоголізмом і психіатрією. Якраз поведінкові розлади на другій стадії алкоголізму, це говорить про те, що в людини вже відсутня самокритика. Людина не хоче приймати того, що вона є алкоголік. Тому психіатр дає лікування, яке, по-перше, зняття депресії. Тому що людина вважає, що вона без вживання алкоголя не отримує ейфорії, не отримує задоволення. Для того, щоб її отримувати задоволення, їй просто потрібна певна доза алкоголя. Але ця доза алкоголя, за рахунок того, що є інтоксикація організму, вона приймається кожен день, регулярно. А чи є різниця між чоловічим та жіночим алкоголізмом? Є велика різниця між чоловічим і жіночим алкоголізмом, тому що чоловіки, вони більш герої, в них це проявляється героїзмом, вони це можуть робити публічно, вони не соромляться своєї поведінки. Це для них якийсь щабель, будемо говорити, самовдосконалення, самоствердження навіть. От я можу випити і півлітра, і літру. Але все в цьому житті відносно, тому що спочатку людина справді може випивати великі об'єми алкоголя, особливо мужчини. А тоді, коли вже йде в нас алкогольна енцефалопатія, людина деградує, для неї вже не потрібно такої великої кількості алкоголя, для того, щоб навіть лягти на лавочку і забутися, де він заснув. Тобто існує ретроградна амнезія, людина не пам'ятає того, що вона де, в якому середовищі була, тобто вона дезорієнтована і в часі, і в просторі дезорієнтована, і ознаки ретроградної амнезії. Вона забуває про свої дії поведінкові. А у жінок, враховуючи їхню специфіку, тому що жінки, як в більшості випадків, да, соромляться. І вони соромляться не лише там, скажімо, чоловіків, да, от жінки більш соромляться, але вони це роблять тихо. І тому спостерігати перші етапи жіночого алкоголізму дуже важко виявити. Але вже вони виявляються тоді, коли людина починає, уже жінка, деградувати. А деградує вона як? Вона не дивиться за чим? За своїм зовнішнім виглядом.
Тобто вона вже до цього відноситься, що їй це не обов'язково потрібно. Тому що жінка в першу чергу, що вона частіше ходить в салони краси, ніж мужчина, правильно? Вона дивиться за своїм зовнішнім виглядом. Навіть перукаря частіше жінка відвідує, да? Манікюр. Тобто, будемо говорити, що а коли людина, жінка починає вже відноситись до себе зневажливо, тоді можна запідозрити, що в жінки є проблема. Проблема, яка алкогольної залежності. Розуміло. Що ж, давайте тоді трішечки так пройдемося по міфах швиденько, щоб розуміти і дати зрозуміти нашим глядачам, що правда, а що брехня. Зокрема, от знайшла таку інформацію про те, що малі дози алкоголю не шкідливі. Чи правда це? Знаєте, скажімо так, ми вже колись наголошували на цьому, що немає градації, малі дози, великі дози алкоголю, тому що все це індивідуально. У нас генетично заложені спадкові захворювання. Угу. Да? Ми коли приходимо і збираємо анамнез у родичів, да? Чи хворіли ваші батьки там на гіпертонічну хворобу, чи є у вас цукровий діабет, чи є проблеми з боку підшлункової залози, печінки, нирки, серцево-судинної системи, чи є в анамнезі там шизофренія, да? Тобто це все індивідуально, чи є алергія до продуктів чи медикаментів, да? В першу чергу маленькі дози алкоголя можуть викликати насправді алергічні реакції, анафілактичні реакції, да? І для кожного це індивідуально. І не можна сказати, що шкідливо, там в маленьких дозах це корисно. До речі, пацієнти, які перебувають на другій стадії алкоголізму, в яких є запійний стан, вони починають з колпачка. Але продовжують банкет уже вживанням великої кількості алкоголя. Тому що це є медіатор, який включає психологічні, психосоматичні розлади. І тоді вже з'являється синдром похмілля, який переходить в запійний стан. Тому говорити, що маленькі дози, великі дози, це неможливо. Єдиний є коефіцієнт, коли між інтервалами вживання алкоголя проходить тривалий період. Рік, півтора, два. І людина до цього відноситься байдуже. Байдуже. В неї може бути в квартирі чи в барній стойці стояти не величезна кількість алкоголя, але вона до цього відноситься байдуже. А це говорить про те, що вже про те, що людина байдужа до алкоголя, що в неї немає алкогольної залежності. Коли маленькі дози, от у нас маленькі дози вживають на третій стадії алкоголізму, але вони деградовані. Тому це насправді міф, і все починається з чого? З маленького колпачка. Я зрозуміла. Що ж, а що ви думаєте про те, як от деколи в домашніх умовах намагаються врятувати там рідного від алкоголізму, підмішують без його відома в алкоголь якийсь спеціальний препарат, щоб от викликати якусь відразу? Це взагалі недопустима річ, тому що працюючи в відділенні інтенсивної терапії, на швидкій допомозі, такі випадки непоодинокі. І якщо про це говорити, то це є кримінал в першу чергу. Чому? Тому що в нас заведено, було декілька таких яскравих прикладів, коли підмішували в алкоголь чимерицю, яка призводила до чого? До інтоксикації організму чимерицею, до падіння артеріального тиску, до опіків слизової
шлунку і до летальних наслідків. Такі пацієнти насправді госпіталізувалися в відділення детоксикації, і це неприпустимо. Тому підмішувати валкаль без відома людини і взагалі не знаючи специфіки перебігу уже побічних явищ, які виникають при вживанні цих препаратів, це недопустимо. Ну, наголосимо на тому, що перш за все звертатись до кваліфікованих спеціалістів, і тоді все буде добре. Перш за все потрібно переконати людину в тому, що вона потребує лікування від алкоголізму. А переконати. Як це зробити? Переконати людину, є багато варіантів. Це в першу чергу у кожної людини є слабе місце. Це є любов до дітей, любов до батьків, любов до дружини. Будемо говорити, є яскраві приклади, коли його родичі, чи його знайомі, чи його друзі померли від алкоголізму, які деградували від алкоголізму. І тут уже специфіка роботи полягає в тому, що людина повинна визнати, в першу чергу, визнати, що я насправді страждаю від алкогольної залежності. Раз я страждаю від алкогольної залежності, значить я потребую чого? Кваліфікованого медичного лікування. І лікування це може тривати і на протязі року, двох, трьох років. Для цього існують у нас, кажу, на перших етапах лікар-нарколог, лікар-психіатр, тоді вже звертається до психотерапевта і до психолога. І не повинно бути в сім'ї так заведено, раз він лікується, він не вживає алкоголь, а я, дружина, я можу собі дозволити от влаштовувати свята, святкувати Новий рік з алкоголем, а він мусить сидіти і на мене дивитися. Тобто не повинно бути подразливих моментів в сім'ї, в першу чергу, коли спонукають його до вживання алкоголя, тому що це є провокація. Тому члени сім'ї повинні для себе чітко визначити, що в нас раз мій чоловік чи син не вживає алкоголь, і я паралельно не вживаю алкоголь. У нас, значить, міняються традиції, у нас міняється відношення до свята, і ми разом ведемо тверезий образ життя. Тому за кваліфікованою допомогою, що стосовно гострої алкогольної інтоксикації, запійного стану, зняття абстинентного синдрому, звертайтеся за допомогою в клініку «Адамет», яка знаходиться за адресою Київська, 78Д, на території Рівненської обласної клінічної лікарні, де працюють фахівці-нарколог, анестезіолог, психіатр, психолог і психотерапевт. Це чудово, і я думаю, що всі мають дотримуватись саме таких інструкцій і наставляти рідних, і самому якось, якщо є така ситуація, обдуматись. Я дякую вам, пане Едуарде, за розмову. Сподіваюся, що всі ваші поради будуть корисними і всі будуть здоровими. Я вам теж дякую. А я нагадаю, що сьогодні про алкоголізм ми говорили з головним лікарем медичного центру «Адамет» Едуардом Генцем. Алкоголізм – це дуже страшно та небезпечно, проте виліковно. Існує багато методів, які здатні повернути людину до нормального життя. Головне – визнати проблему та вчасно звернутися до кваліфікованих спеціалістів. Мене звати Оля Добреля, це була програма «Про здоров'я. Будьте здорові!»